Вітаю всіх на каналі FF. Слава Україні! Ми починаємо робити порівняння між камерами. В принципі, це модно і популярно. Але я буду це робити, оскільки в тому є певний сенс. Бо коли поставити поруч, начебто дві дуже схожі речі, то ми починаємо бачити чимало нюансів і тонких моментів, яких би не бачили в кожній із цих речей зокрема. Що схожого між двома такими різними камерами? Mamiya C330 Professional S і Yashica D. Перш за все, це плівкові камери середнього формату 6х6, тобто негативи на виході одного розміру. Отже, формально, по суті, в результаті застосування цих камер отримуємо те саме. І крім того, вони належать до одного і того самого екзотичного, архаїчного і все ж чудового, бажаного і автентичного класу двооб'єктивних дзеркальних камер TLR – Twin-Lens Reflex. Тобто камер без клацання дзеркала із чудовим світлим квадратом у видошукачі в стилі Малевича, бо існував не лише чорний квадрат, простою і ефективною перемоткою плівки зі збереженням її площинності, з тихими затворами, що шепочуть, з порівняно компактними розмірами і вагою, які дають відчуття справжньої і автентичної фотографії, чудову пластику відбитків і тому подібне. На тому подібності закінчується, бо камери дуже різні. Формально все схоже, але насправді в деталях усе різне. Але диявол ховається саме у деталях. І головною відмінністю камер системи Mamiya TLR є те, що для них є змінна оптика. Може, відразу візьмемо бика за роги і почнемо із розмірів і ваги. Отже, спочатку розмір. Не буду наводити конкретних цифр, бо це мало що дає на практиці. Просто поставимо їх поруч. Вони виглядають поруч як маленький електромобіль і великий позашляховик. Відповідна і вага. Yashica D важить 1040 грамів, а Mamiya C330 Pro S із об'єктивом 80 на 2,8 – 1670 грамів, а із ручкою для тримання і ремінцем 1960 грамів. Різниця більше, ніж у 1,5 рази. Тобто Yashica без проблем можна поставити у рюкзачок і вага суттєво не зросте. Чому без проблем? Бо вона легко поміщається у шкіряний футляр правильної форми, який своєю чергою для збереження можна обгорнути целофаном з пухирцями. Вуаля! Можна ставити куди завгодно, навіть у середню дамську торбинку. З Mamiya цей номер не пройде. Чому? Бо макрозйомка і турбота про фотографа Шульгу продиктувала наявність двох великих пластикових коліщат для наводки на різкість спереду і по боках. Їх не сховаєш у шкіряний футляр, який і так без потреби. Чому? Бо органи управління на цій камері стирчать з усіх сторін. І шкіряний футляр камеру повністю не захистить, а знімати його буде незручно. Отже, ця камера не лише суттєво важча і габаритніша, має деталі, які завжди будуть видаватися, але й потребує для переноски лише спеціальний кофр. По суті, з Yashica при потребі завжди можемо взяти ще одну камеру вагою до кілограма, навіть 1,5. А от Mamiya з додатковими 1-3 об'єктивами не терпить нічого сусідства. Хіба малесенької мильниці. Але стиль зйомки для них зовсім інший. І тому така пара також не дуже пасує. Отже, Mamiya створює окреме багажне місце і відчутну додаткову вагу. Її варто брати лише тоді, коли знадобиться змінна оптика. Яка разом із кофром виведе вашу вагу на червону межу для мене – це 2,5-3,5 кг. Бо фотограф не віслюк. Він має витрачати свою енергію не на тягання, а на вільне пересування, вчування в оточуюче середовище і думання. Як бачите, це тільки початок, а ми вже бачимо, що насправді камери дуже різні і вони є для різного використання. Тепер наступний момент, який оглядачі просто пропускають, а він надважливий. Колись навчання фотографії починалось із тренувань, як правильно тримати камеру і як натискати на спуск лише одним пальцем
тримаючи все решта нерухомо. Це актуально навіть і тепер для цифрових камер з чутливими матрицями і з оптикою зі стабілізаторами. Чому? Відповідь проста – вібрації. Перегляньте ще раз моє відео «Штативи Ліга Чемпіонів». Там про це достатньо детально. Отже, як я беру свою Yashica при зйомці? Моя ліва долоня впевнено робить обценьки, де великий палець позаду, а решта впираються об об'єктивну дошку. Зусилля направлені одне до одного і виключають вібрації. Що робить моя права рука? Майже те саме. Але додатково вказівний палець на спускові, великий так само позаду, середній впирається під об'єктивною дошкою об корпус, створюючи зусилля назустріч великому пальцю і вибудовуючи додаткові обценьки справа. Безіменний і мізинець підтримують камеру знизу. Лікті притиснуті до корпусу. Все стабільно. Руки знаходять своє місце без проблем. Додам, що у моєї Yashica найніжніший спуск затвора серед усіх без винятку моїх камер. Її можна полюбити хоча б за це. А як справи у Mamiya? Я беру її на руки як повненьку жінку. Її форми на відстані радують око, але в руках я відразу відчуваю, що маю річ. Мій великий палець лівої руки впевнено лягає ззаду, а інші трохи нервово вчіпляються за вузький бортик біля рухомої передньої частини. Я не можу їх покласти на рухому частину, як у Yashica, з кількох причин. Якщо я починаю стискати обценьки, то чітко відчуваю, як дошка з об'єктивом рухається назад, збиваючи різкість. Чорт! У Yashica такого немає. А тут є, навіть якщо я користуюся чарівним важельцем, який регулює зусилля руху по рейках, тобто наводки на різь. А ще моя рука недостатньо велика, щоб зручно покласти пальці біля об'єктива. Французи кажуть, що груди красивої жінки завжди поміщаються в руках справжнього мужчини. Не про цю камеру і не про мої руки. Отже, решта пальців нервово зачіпляється за вузький бортик і їм хочеться просунутися вперед. Але не можна, бо вони можуть зачіпати міг, а це не бажано. Бо коли передня частина рухається назад, то вона може притиснути їхні кінчики. А рухома шкала відстані не дає вільно зміститися їм униз. І тому я пішов на нечувані жертви і до важкої камери доштукував зліва ще додаткову ручку. Хоча на подібні збочення у інших системах я ніколи не йду. Вага в результаті стрибнула ще на 190 грамів і з ремінцем сягнула вже величини 1960 грамів. Це дещо стабілізує ситуацію, дозволяє комфортніше переносити камеру в руках, але не дає тої стабільності, яку я маю із Yashica. А що з правою рукою? Трюк з переднім пальцем позаду, вказівний на передній спусковій кнопці, а решта підтримують знизу. Середній внаслідок нижнього розміщення спускової кнопки можна поставити лише з-під низу. Тут не проходить. Камера надто велика. І ще коліщатко наводки на різкість не дає комфортно вказівному пальцеві лягти на спуск. Тому наймудріше, що я можу зробити, це покласти великий палець на боковий спуск. О боги, щастя, що є додатковий спуск. А решта пальців підтримують камеру знизу. Я ще можу опустити руку нижче і одночасно тиснути на 2 спуски затвору. Це також варіант. Але надійних обценьок, як у Yashica, справа немає. З цією камерою можна забути про витримку 1/15 з рук. Але я її так не практикую. Можливо, у вас інший досвід? Поділіться. Отже, у Mamiya 2 спуски затвору. Нижній, як на мене, розташований невдало. У Yashica один, дуже м'який і зручний, але під нестандартний тросик, який мені не потрібен, оскільки найчастіше нею знімаю з рук. У Mamiya спуск затвору має блокування при виставленні отут значення L, а у Yashica цієї функції, на жаль, немає. Що ми робимо далі після того, як взяли камеру в руки? Дивимось у видошукач. І тут Mamiya постає у всій своїй красі. Світліший видошукач лише у нового Rolleiflex. Гарний, світлий, зі змінними екранами, з окремо розташованою сіткою, яку можна парувати з будь-яким екраном. Насолода. А Yashica, тут вона пасе задніх.
У неї найтемніший екран серед моїх TLR-ок. На вулиці це ще окей, але в приміщенні з ним виникають проблемки. До речі, замість дорогої C330S можна купити значно дешевшу C330F. Як на мене, принципово гіршим у останньої є лише екран. Але за різницю в ціні ви легко можете докупити екран від Ріка Олесона або навіть замовити собі дорогущий Maxwell. Що ще про водошукачі? У Mamiya при користуванні лупою решта простору закрита від зайвого світла, що зручно. Таке лише у неї. Спортивний водошукач відкривається і закривається легко, лупа змінна, як і маски на спортивний водошукач. Є навіть із лінзами. Водошукач змінний, легко чиститься і знімається. Можна додатково ставити пентапризми, які, втім, суттєво затемнюють екран. Не раджу. У Yashica водошукач незмінний. При перетворенні спортивного водошукача у звичайний є заїдання. В принципі, в модифікаціях із об'єктивом для водошукача зі світлосилою 2,8 картинка у водошукачі мала би бути світлішою. Але така камера вже у іншому ціновому діапазоні. Очевидно, в обох камерах визначення експозиції по зовнішньому експонометру. Хоча Mamiya і має такий вбудований в одну з модифікацій пентапризми. Цим проблем бути не повинно. Як виставляється значення витримки і діафрагми у Yashica? Легко, як у Rolleiflex. Крутяться два коліщатка, а ми лише дивимося у віконечко зверху, щоб вибрати потрібні значення. У Mamiya це складніше, потрібно розвертати камеру, щоб виставити вибрану пару на об'єктивній дошці. Не надто зручно. У Mamiya зведення затвору зблоковане з перемотуванням плівки. У моїх екземплярах воно відбувається легко, за допомогою великої ручки, хоча й чути характерно для багатьох моделей поскрипування. Це нормальна річ, лякатися не варто. Мультиекспозиція виставляється легко за допомогою цього кільця. При цьому затвор можна окремо взводити і спускати, а плівку при цьому не перемотувати. У Yashica взвод затвора не зблокований з перемотуванням плівки, тому потреби у окремому виставленні мультиекспозиції немає. Про те, щоб перемотати плівку на кат вперед, слід натискати на цю кнопку і слід виробити звичку перемотувати плівку після кожного спуску затвора. Подібний трип роботи у молодших 220-х моделей Mamiya, як і взагалі у переважної більшості старших і дешевших моделей. Зате у Yashica є шкала глибини різкості, що зовсім не зайве. Однак у Mamiya є чудовий об'єктив 105 на 3,5, який має не лише шкалу глибини різкості, але й можливість контролювати її візуально, виставляючи потрібну діафрагму в оглядовому об'єктиві. Єдиний серед усіх TLR-ок, до речі. Хоча шкода, що єдиний. До речі, у Yashica ми бачимо відстань у метрах. Оскільки у Mamiya змінна оптика, то справа складніша. Поворотом цього своєрідного олівця з гранями потрібно встановити фокусну відстань вибраного об'єктива. У цьому віконечку для об'єктивів з фокусною відстанню 55, 65 і 80 мм бачимо відстань. Для інших фокусних віддалей метри відсікаються тут. Але оскільки для всіх об'єктивів, крім нової 105-ки, шкали глибини різкості немає, то я цим ніколи і не заморочувався. У Yashica тут передбачено виставляння пам'ятки про чутливість плівки. У Mamiya ззаду передбачено місце під пам'яткою, відірваної з коробочки з-під плівки. Як системна камера, Mamiya дозволяє використовувати плівку і 120-го, і 220-го типів, якщо ви таку знайдете. Нарешті доходимо до відкривання камери. У Yashica тут гарний замок, схожий на замок у Rolleiflex. А у Mamiya з цим трошки перемудрили. Оцей важелець слід посунути вниз і одночасно натиснути на кнопку, монтовану у важелець, що дозволяє вкладати, виймати котушку. Зате кришка відчиняється автоматично і при натисканні автоматично фіксується у зачиненому положенні. А ще вона не зблокована з дном, тому при відкриванні кришки
ручку знімати не потрібно або й знімати зі штатива. Що суттєво і на що не звертають увагу, завдяки розмірам у Mamiya плівка практично не згинається у фільмовому каналі. І це дуже велика перевага для збереження її площинності. Порівняйте зі складними магазинами для плівки у знаменитого Hasselblad. Як вони там тільки не вигинаються. Автоспуск і спалах я пропущу. Наостанок про кілька специфічних опцій у Mamiya завдяки змінності оптики. Ось тут маємо переключення Lock-Unlock, і при переключенні в положення Unlock плівка закривається від засвітки шторкою. Цей дротик розблоковується і ми можемо поміняти об'єктив таким чином. А ще поблизу включення-відключення замка є кільце, яке виставляє фокусну віддаль об'єктива. Навіщо це тут? А це впливає на рухому стрілку у видушакачі, яка показує, скільки зверху квадрата ми маємо відсікти згідно поправки на паралакс. Знизу ми собі можемо лише прикинути. І геніальність інженерів. Водночас ця стрілка показує поправку експозиції при видовженні міхів при зйомці на близьку відстань. Є відповідні позначки на екрані. У останніх моделей Rolleiflex, до речі, така поправка на паралакс автоматична за рахунок системи руху дзеркала. Але знімати з ним близько проблематично, як і Yashica, у якої корекції паралакса немає, але за мінімальної віддалі 1 метр я прекрасно відчуваю все сам. У минулому відео я розповів про небанальний набір оптики до камер Mamiya. Вона, строго кажучи, не макро, але дозволяє знімати прямо з рук дуже зблизька. І для середнього формату це унікально. Цього немає у жодної іншої системи, а макрооб'єктив для Rollei чи Hasselblad коштує як увесь набір оптики для Mamiya. Дехто з фотографів рекомендував для збереження часу на заміну об'єктива водночас носити із собою 2 камери з різними об'єктивами. Це одна із причин, чому у мене 2 такі камери. Однак вага такого набору складає біля 4 кг, а з кофром, додатковими лінзами ще більше. Важка рекомендація. Отже, висновки. Це різні камери з різними можливостями. У Mamiya цих можливостей значно більше, як камери системної, за що заплачено її розміром і вагою. Але в дорогу, чи непрості умови, чи просто із собою на всякий випадок, я однозначно візьму мою улюблену Yashica D. Хоча обидві камери дуже надійні. Проте фотограф не віслюк і тягати зайве йому не на користь. Очевидно, в студії при неспішній зйомці зі штатива я надам перевагу Mamiya. Хоча при зйомці в студії з рук я схильний використати або Yashica, або взагалі інші камери. При зйомці архітектури, чи якихось інтер'єрів, чи деяких пейзажів, чи квітів, але коли не потрібно довго нести камеру на собі і є можливість десь поставити кофр, я би надав перевагу Mamiya, але уважно прикинув би, який мінімальний набір оптики мені згодиться. Плюси Yashica очевидні: компактність, надійність, продуманість, простота, пір'їний спуск затвора і легкість вкупі з дуже демократичною ціною. Тому я використовую її значно частіше. До її мінусів належить темний видошукач і добротний, але без блиску об'єктив. Виправлення цих недоліків неминуче приводить мене до інших камер, інших виробників у іншій ціновій категорії. Заслуга Yashica якраз полягає у чудовому балансі ціна-якість, можливості не тремтіти над апаратурою і не мати жодних проблем з використанням. З Mamiya все складніше. У нас духовний зв'язок, платонічна любов на відстані. Це вимоглива дама із купою специфічних побажань. Нелегка на підйом подруга для подорожей. Головне у ній – це не банальна пластична оптика, яку досить точно означують між хорошою і дуже доброю. Яку я можу використати для портретів крупним планом, чи зйомки зблизька, чи інших специфічних речей, до чого інші TLR-ки просто не підійдуть або із суттєвими обмеженнями. Чарівний видошукач, велика кількість додаткових опцій і помірні ціни на оптику, площинність плівки і макрозйомка. Але ж вага і розміри. І все це можна було би значно легше перетерпіти, якби не прикрі
ергономічні промахи. Поганий, на мою думку, захват цієї камери нівелює купу специфічних переваг TLR і натякає на потребу до загальної немалої ваги додати ще вагу штатива. Така у нас любов на відстані. Але заради справедливості слід зауважити, що маленька Даян Арбуз тягала на собі дві старі мамії, ще із ручками і з палахами, і при тому не падала. Але в певному сенсі мені більше подобається Вів'єн Майер, якщо ви розумієте, про що я. Цікаво почути ваші думки з приводу моїх думок. І хто ж переміг? Чи сподобався вам двобій? До зустрічі!